На суцільне багно перетворився двір п'ятиповерхівки на вулиці Калнишевського, 26. Після ремонту теплотраси робітники залишили поламані дерева, лавочки, ями і гори землі. Ні посидіти на свіжому повітрі, ні з дітьми погуляти, кажуть мешканці навколишніх будинків. Розрили, зарили і от уже місяць як Армагеддон. Причому зарили після того, тільки як ми вже позвонили на рівне 1 і попросили якоїсь допомоги, тому що траншея стояла розрита. Просто обтянута цим стрічкою захисною і все. От, то заривали дуже оперативно, в дощ, але як зарили, так отакий от безлад і залишився. Місяць тут були суцільні траншеї, обтягнені стрічками, а як тільки почалися дощі, стало малопрохідне болото. Батькам страшно відпускати дітей у ці руїни, хоча після ремонтних робіт тепловики мали б усе відновити. Так вимагає чинне законодавство. Обов'язкова умова – як підприємство, організація чи установа, яка бере ордер на виконання земляних робіт, повинна відновити благоустрій. Тому, якщо цей майданчик було демонтовано, його необхідно відновити. Понад 100 ордерів на ремонти теплотраси отримали з початку року теплопостачальники. Визнають, що не всюди встигли закінчити заплановані роботи. Це дійсно дуже болюче питання. Болюче питання в першу чергу і для нас, і воно створює незручності для мешканців міста. В цьому році ми взяли 104 ордера, тобто рахуйте, що в 104 місцях ми розкопали місто. І дійсно, враховуючи ще й погодні умови і ті роботи, які ми зараз завершуємо, не всюди відновлені. Теплопостачальники обіцяють, що за хорошої погоди відновлять благоустрій усіх перекопаних дворів. І від сьогодні спеціальні бригади перевірятимуть ті адреси, звідки надійшли скарги. Ольга Ільчук, Ельдар Магомедов, новини Рівного.